вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». 20 листопада в обласній державній адміністрації відбулося засідання міжвідомчої робочої групи з підготовки пропозицій щодо адміністративно-територіального устрою базового та районного рівнів Тернопільської області. Під час зустрічі обговорили пропозиції щодо завершення реформи децентралізації на Тернопільщині. Про це повідомляють на сайті Тернопільської обласної державної адміністрації. Також у п'ятницю, 22 листопада, це питання про завершення власне процесу децентралізації обговорили також на засіданні Асоціації Ради Тернопільщини за участі народних депутатів та голови обласної ради. Про це йдеться на сайті Тернопільської обласної ради. Власне, чому та як пропонують об'єднати діючі громади, будемо говорити з Ігорем Гірчаком, виконавчим директором Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України. Доброго вечора. Доброго вечора. Додам, що, власне, за дорученням голови уряду до 29 листопада обласні державні адміністрації мають завершити роботу з розроблення проєктів змін до перспективних планів формування територій громад областей, які охоплюють 100% територій відповідних областей. Про це йдеться на сайті уряду. Хочу вас запитати, що це означає 29 листопада і чи справді вже за кілька днів ми будемо мати всю Україну в громадах, хоча б на документі? Ну, насправді такі процеси зараз відбуваються в всіх областях без виключення, в тому числі в Тернопільській області. Ну, справа в тому, що реформа децентралізації, яка розпочалася там, на початку 2015 року, вже триває 4 роки, і ми розуміємо, що логічно цей процес потрібно вже завершувати і з цим добровільним об'єднанням. Ще чому зараз триває така робота, не секрет, в наступному році мають відбутися чергові місцеві вибори, і вже логічно, щоб ці наступні місцеві вибори відбувалися на зовсім новій територіальній основі. Фактично, ми хочемо завершити процес децентралізації, вже нові місцеві вибори будуть відбуватися у новоствореній об'єднаній територіальній громаді по всій території України. Тобто зараз відбуваються ці наради, і адміністрація має представити кінцевий план об'єднання громад. Справа в тому, що в різних областях цей процес формування перспективних планів відбувався по-різному. Тобто є області, в які 100% покриті перспективними планами, є області, наприклад, у нас лідер, такий антилідер, це була Закарпатська область, яка до останнього часу взагалі не мала затвердженого перспективного плану формування території громади. Фактично весь процес добровільного об'єднання в цій області відбувався не згідно чинного перспективного плану, а таким, скажімо, ну, не хаотичним, але таким, ну, нечітко регламентованим шляхом. Хочу нагадати, що і Тернопільська область починала процес добровільного об'єднання також без перспективного плану. І перші 26 громад, які були створені у 2015 році, в нашій області також були створені без перспективного плану, тому що тоді обласна рада ніяк не могла затвердити той проєкт, який планувався обласною державною адміністрацією. Він був ухвалений значно пізніше. Також зараз на сайті уряду йдеться про те, що нові перспективні плани мають відповідати методиці формування спроможних територіальних громад. І цю методику мав би зараз розробити, чи вже розробив Мінрегіон. Власне, чи відрізняється ця методика від тих настанов, які давали раніше минулий уряд, чи це вже якісь інші зміни, тобто відповідно до них тепер будуть формувати нові правила гри, так звані? Фактично методика не змінилась. Методика залишилась та сама, якою і була. Проблема в тому, що в нас частина громад були створені, що в нашій області, що в інших областях, не у 100% відповідності до цієї методики. Фактично методика не змінилась, там додавалось буквально декілька критеріїв додаткових. Ну, зокрема, один з нових критеріїв, щоб нові громади, які будуть створюватися, от формуються нові перспективні плани, щоб ці нові громади, які створюються, по спроможності не послаблювали уже існуючі об'єднані територіальні громади. Тобто, якщо біля якоїсь ОТГ створюється нова громада, вона після свого створення не має послабити сусідню громаду, яка вже там діє протягом 1, 2, 4 років. Тобто це такий критерій не кількісний, а якісний. Скільки громад мало би бути в Тернопільській області згідно перспективного плану, який ухвалила обласна рада? Ну, згідно перспективного плану, який ухвалила обласна рада, їх там має бути близько трошки більше 60. Але, на думку експертів, той перспективний план діючий, який зараз діє, ухвалений нашою обласною радою, він знову ж таки не в повній мірі відображає методику формування спроможних територіальних громад. Тому, власне, зараз пішов наказ чи доручення Міністерства регіонального розвитку про те, щоб створити нові перспективні плани, які
максимально відповідають методиці і які створюють дійсно спроможні територіальні громади. Давайте ми все-таки подивимося на карту, як би могла виглядати карта. Це перший варіант, тому що з того, що ми маємо, ми розуміємо, що є два варіанти перспективного плану, який обговорюють зараз в обласній державній адміністрації. На жаль, нам там не коментують наразі, які ці плани, які будуть громади. Обіцяють, що до кінця тижня інформацію оприлюднять. Інформацію, якою ми зараз оперуємо, вона оприлюднила, її оприлюднив Олег Сиротюк, депутат Тернопільської обласної ради. Ну і, власне, ми опираємося зараз на ці дані. Покажіть нам, будь ласка, ще раз перший варіант, подивимося, от як він виглядає, і тут вже можемо розуміти, що немає Великодеркальської, Требухівської, Озерянської, Сиренчуківської, більше Золотецької, Лопошанської і ще ряду громад. Тобто, власне, тут немає 26 громад з тих, які є в тому перспективному плані, який затверджувала Тернопільська обласна рада раніше. Ну, тобто, скільки, можливо, у вас є дані інші, тобто, які вже з діючих, яких громад не буде, і наскільки він, в принципі, може виглядати реальним з точки зору спроможності? Ну, дивіться, насправді оприлюднено два варіанти перспективних планів. Тобто, цей перший, він такий більш радикальний, я би його назвав, який передбачає, що в перспективі... Тобто, залишиться 38. Що має бути створено, так, 38 територіальних громад. Другий варіант, який запропонований до обговорення, він більш ліберальний, він передбачає створення 43 спроможних територіальних громад. Насправді, цей принцип, по якому пішла Тернопільська область, він унікальний, такого нема в інших областях. Тобто, нас запропонували два варіанти перспективного плану на обговорення для дискусій. В інших областях розробляється більш один план, і все там, шаг вправо, шаг вліво. Тобто в нас ще дуже демократично, в нас є два. Так, в нас ще демократично, і тобто зараз область має право, і як ми бачимо з постів в соціальних мережах, в місцевих ЗМІ, багато політиків активно включилися в процес обговорення цих двох варіантів перспективного плану. На мою думку, в результаті ми отримаємо якийсь третій, зовсім інший варіант, відмінний від цих двох запропонованих, який врахує щось частково з першого варіанту, щось частково з другого, а щось взагалі буде нове, третє. В більшості, в переважній своїй, я підтримую те, що запропоновано в цих двох варіантах, тому що ми про це говорили, я на багатьох ефірах раніше. На жаль, ми створили дуже багато територіальних громад, які по своїй суті, в перспективі, ми це бачимо, не будуть спроможними. І чим довше цей процес буде тривати, скажімо, діяльність цих неспроможних ОТГ, тим більше буде появлятися різниця між цими неспроможними ОТГ, життям людей в цих громадах, і життям людей в тих громадах, які є за самі собою спроможними. Ми цей розрив буде дуже великий. Ще на другу карту, як виглядає другий варіант перспективного плану. Скажіть, в чому різниця між першим і другим? В кількості громад лише, чи вони просто по-іншому сформовані, чи деякі є, а деяких просто немає? Ну, різниця є, перше, в кількості громад, тобто другий варіант передбачає на 5 громад більше, ніж перший варіант. Ну, це можуть бути діючі ж громади або які ще мають лише створитися, наприклад, там, скажімо, Чортківська, ну, і такі інші. Є, суттєві відмінності між першим і другим, такі, що десь можуть викликати. Якщо ми говоримо про міста районного значення, які зараз є районними центрами, то що перший, що другий варіант передбачає створення там Заліщицької об'єднаної громади, Чортківської, Кременецької, Збаражської ОТГ. Тобто всі райцентри, вони є центрами громад, в принципі. Єдина різниця між тим, що є, по першому варіанту, наприклад, є Зборів, є Озернянська об'єднана громада. Так? В першому варіанті пропонується Озерну приєднати до Зборова. Другий варіант передбачає, що окремо буде діяти Зборівська об'єднана громада і окремо буде діяти Озернянська громада. Так само беремо Чортків, наприклад, і Заводське. Якщо перший варіант передбачає, що Заводське має в перспективі приєднатися до новоствореної Чортківської об'єднаної громади, то другий варіант передбачає, що Заводська об'єднана громада буде діяти окремо в статусі об'єднаної громади від Чорткова. Ми ще про Заводську поговоримо. Я хочу, щоб ми почули коментар голови Новосільської об'єднаної територіальної громади, тому що цієї громади немає ні в першому, ні в іншому варіанті нового перспективного плану. Тож велика ймовірність того, що якщо такий один чи інший план буде затверджений, цієї громади просто не буде. Давайте почуємо.
більше 2 тижнів назад ми відправилися і в районну раду адміністрацію, і в обласну раду адміністрацію з рішенням сесії про проведену роботу за 4 роки, що зроблено і що до того не робилося, і навіть ніхто не думав, що таке можна зробити. Ми за 4 роки зробили. Звичайно, то зробили, ми повинні чітко сказати, з підтримки держави, фонд ДФРР, соціально-економічний розвиток, на розвиток інфраструктури з усіх фондів ми мали підтримку з держави. Тепер, якщо тої підтримки не буде, звичайно, нам буде важко. Бо виробництва такого в Новосільській громаді немає, нам буде далі самим важко. А якщо буде додатково, так як говорять, додаткові навантаження, тобто піднімається мінімальна зарплата, яка ляже на наші видатки, наші плечі, видатки ми мусимо забезпечити. Якщо будуть збільшуватися видатки, а доходів не буде, звичайно, то людям треба правду казати, буде важче. Я переговорив і з депутатами своїми, і з працівниками, і підняв це питання перед всіма рівнями влади, в тому числі і перед депутатом Ігорем Васильєвим, народним депутатом. І єдине сказав, якщо сьогодні заявила влада, що громади мають бути не менші 5 тисяч, а таке зі слів Харченка Володимира Михайловича, начальника Тернопільської обласної адміністрації відділу містобудування і архітектури, він сказав, що розглядається громади чисельністю не менше 5 тисяч. Якщо той підхід буде справедливо і то є такий закон, значить ми ніде не дінемося. Ми є дотаційна громада. А я 22 роки вже головою, я знаю, що таке дотаційне. Якщо і далі держава буде нас дотувати, звичайно, ми всі за те, що Новосільська громада, і я в тому числі, осталася. Але якщо воно пройде рік другий і держава відміни дотації, а далі нагрузки по освіті і по другій буде підніматися зарплат, значить нам буде важко вижити. Додам, що в Новосільській ОТГ 3,5 тисячі мешканців, і, як зазначив голова, вони є дотаційними, і, в принципі, він розуміє сам рівень спроможності і, в принципі, може говорити про дооб'єднання. Все-таки 3,5 тисячі мешканців. Скільки передбачено, чи таке йде мова про 5 тисяч, і чи це один з ключових критеріїв для нового плану перспективного? Ну, дивіться, чисельність населення – це є один з ключових, скажімо, чинників, який впливає на спроможність цієї чи іншої територіальної громади. Проблема в тому, що в нас більше 20 діючих громад, які створені в Тернопільській області, мають чисельність населення менше 5 тисяч. Тобто ця чисельність населення є критично низькою для того, щоб спроможність, ну, ця громада була спроможною. Один також з критеріїв, який впливає на спроможність громади, це є, наприклад, критерій податку спроможності, тобто наскільки громада може збирати на своїй території податків, які потім направляти на вирішення тих чи інших проблем, на фінансування там бюджетної сфери, інвестувати в свій розвиток. Також одним із критеріїв також спроможності громади, я сказав, є чисельність, податку спроможність, є критерій витрат на апарат управління. Тобто у нас є великі диспропорції між різними ОТГ в нашій області, де, наприклад, є громади, які на апарат управління витрачають там 14%, а є громади, які на апарат управління витрачають більше 60%, там 62-64%. Тобто фактично 64% всього бюджету громади йде на зарплату працівникам міської, там, сільської, селищної ради. Ну, ми розуміємо, що в таких умовах, тобто та громада, яка, наприклад, Трибулянська, яка витрачає 14%, дуже великий частину бюджету може інвестувати в розвиток своєї громади, та вирішення якихось там соціально-побутових проблем, інфраструктурних проблем. Тобто ці всі критерії вже враховані в цих перспективних планах, двох варіантах, які нам начебто пропонують, тому що, ну, зі слів адміністрації, з їхнього сайту, ми це поки що не бачили. Давайте таки почуємо голову ще Заводської громади. Вони в одному варіанті є Заводська ОТГ, в іншому варіанті їх немає, але вони громада спроможна. Тут зовсім інша ситуація. Давайте почуємо, що каже голова цієї громади. Я
попередньо зверталися і в обласну адміністрацію, там є наш лист, і зверталися в міністерство для того, щоб з обґрунтуванням, звичайно, що наша громада є однією з спроможних громад в області, і що ми не є дотаційні, що ми дуже багато реалізували проєктів і залучили донорські кошти. І що наша громада все ж таки має право на життя, що в перспективі до нас доєднається навколишні села. І я думаю, і звичайно про це всі знають, так? Лист з міністерства прийшов нам, що вони не будуть впливати на перспективний план, оскільки повноваження ці має Тернопільська обласна державна адміністрація, і тільки ну там треба десь на місці все вирішувати. Однозначно, що при засіданні цієї робочої групи, яка відбувалася, був зачитаний наш лист, що ми просимо, щоб не приєднали нас частково, оскільки люди не хочуть, і дуже багато там є нюансів, але які далі подальші дії наші, ну які подальші дії будуть, і яка доля нашої громади, то нам невідомо. І 27 числа ми маємо зустрічатися з головою ОДА на рахунок таких всіх питань, тому що ну багато громад, які є спроможними, планується об'єднати до великих населених пунктів. Ще наші партнери, донори, програма «Добре», американське посольство також відстоює те, щоб наша громада залишилася, і ну тобто у нас з ними підписаний договір, меморандум, і це так само становить загрозу, оскільки у нас дуже багато проєктів ще в процесі, нереалізованих, і це не дасть можливості так само їх реалізувати. Пане Ігор, два питання по цій громаді, тому що вони спроможні, тобто в них коефіцієнт спроможності високий, вони не є дотаційними, ця громада успішна. Перше, і, власне, те, що говорила пані Людмила про донорів. Чи донори, розуміючи, бачачи, що щось тут не так, можуть проекти, які запланували на наступний рік, так, грантові проекти, призупинити? Ну, скажімо так, якщо візьмемо Заводську об'єднану громаду, да, вона є спроможною, досить спроможною. Я пам'ятаю, був якийсь рік, коли в них був реверс, тобто в них вилучали кошти, тому що в бюджет надходило більше грошей, ніж їм потрібно для свого було існування. Тому вважаю, що позиція, коли Заводська громада має право на життя, може бути втілена, і тут немає обов'язку там чи критичної якоїсь ситуації, що їх обов'язково потрібно приєднувати до міста Чорткова. Стосовно донорів, ну, розумієте, донори мають можливість диверсифікувати свої витрати. Фактично, кожен бюджетний рік донора розглядається, на які проекти, на які напрямки будуть витрачатися там ті чи інші ресурси. Тобто проект може бути все одно реалізований це не є аргумент, в частині громади але, іншої. Пані Людмилу підтримує, тобто вони досить нормально працюють, розвиваються, і, в принципі, логічно було б їх залишити в статусі об'єднаної територіальної громади. Хоча тут є один момент. У нас є частина громад, які, скажімо так, залежні чи формування їхнього бюджету залежать від діяльності якогось одного монопідприємства, яке розташоване на їхній території. Тобто, гіпотетично, можемо подивитися в стратегічну перспективу і спрогнозувати, можливо, закриття того чи іншого підприємства, яке бюджетоутворююче. Цукрового заводу, скажімо. Ну, скажімо, цукрового заводу. Наприклад, у нас така історія була з однією з громад в області, це Васильківецька об'єднана громада, коли на її території там, скажімо, була штаб-квартира одного з агрохолдингів області. І коли цей агрохолдинг, скажімо, перереєструвався на іншу територію, фактично зразу пішло мінус 40% надходжень в бюджет до Васильківецької громади. І, скажімо так, з повністю спроможної вона стала дуже сильно дотаційною громадою. До речі, сказати, Васильковецька громада також, її немає ні в першому, ні в другому варіанті проєктів перспективного плану, але, скажімо, вони, ми з ними розмовляли, і от вони вже також разом з коцюбинцями, які по варіанту, який запропонований ОДА, мали б відійти до Копичинецької громади, так? От Васильківці з коцюбинцями також готові до об'єднання в одну велику громаду, тому що і та є неспроможною, але якщо вони об'єднаються, вони, в принципі, потенційно можуть вийти на рівень спроможності, тобто в них буде більше 8 тисяч мешканців на території цієї громади. Тому я говорю, що ці два варіанти – це не є догма і не буде вибиратися між тим або тим варіантом. В результаті ми отримуємо якийсь новий третій варіант, який
буде в якому буде запропоновано щось нове третє. Наприклад, є дискусія, що робити з великими дедеркалами, так, в Шумському районі. Тобто в одному варіанті вони мають йти до Шумської громади, в другому окремо. Це є дискусія. Так само є інші громади в інших районах, які також, можливо, ми знайдемо якийсь третій варіант, як би вони мали залишитися, діяти, з ким об'єднатися, ніж те, що запропоновано цими двома варіантами перспективних планів. Ми також запитали голову Тернопільської обласної державної адміністрації 2015-2019 років Степана Барну, який започатковував процес децентралізації на Тернопільщині, про те, чому в нашій області були неспроможні фінансово громади створені та як він бачить далі об'єднання громад. Ми виходили з ключового принципу. Принцип добровільності. Ми підтримували будь-які ініціативи, спрямовані на утворення об'єднаних громад. І тому лева частка цих громад, вони є спроможними, але є частина, котрих є проблеми з фінансуванням, є проблеми з утриманням громад. Але тим не менше ми виходили з позиції державної підтримки. Кожного року ми виділяли кошти, так звану субвенцію на розвиток інфраструктури територіальних громад, і ці громади отримували державну підтримку. В наступному році такої державної підтримки не передбачається, але передбачається покриття 100% території області об'єднаними територіальними громадами. В перспективі ми б бачили наступний шлях, що цей процес, знову ж таки, має бути добровільним. Людям має бути доведений термін об'єднаним територіальним громадам, в тому числі, які є фінансово неспроможні, на те, щоб вони визначилися, до якої громади вони хочуть долучитися. Ми, наприклад, аналізували показники фінансової спроможності окремих громад. Незважаючи на те, що відповідно до формули фінансової спроможності громада більше золотого є ефективнішою, приймається рішення про її ліквідацію і об'єднання з Борщівською об'єднаною територіальною громадою, де зовсім інша ситуація. То якими критеріями сьогодні керується нова влада, приймаючи такі рішення? Я пропоную варіант обласній державній адміністрації пораду врахувати пропозицію по перспективному плані, який вже прийнятий є Тернопільською обласною радою і Кабінетом міністрів України від 21 листопада 2018 року, де передбачено 59 об'єднаних територіальних громад. Ну, а що це змінить? Чи за цей час громади, ті, що неспроможні, вони і далі можуть залишитися неспроможними? Цілком вірно, але вони мають самі прийняти рішення про приєднання до тих чи інших об'єднаних територіальних громад, котрі є спроможними. І цей принцип має бути добровільним. Тобто ми даємо певний термін, час громадам, наприклад, рік часу. Колеги, ми вже завершуємо реформу. Раніше ця реформа була відповідно до принципу добровільності. Сьогодні відповідно до методики. Ми даємо вам один рік, де ви маєте довести свою фінансову спроможність або прийняти рішення за будь-яких обставин про приєднання до фінансово спроможних об'єднаних громад. Щоб білих плям в розрізі Тернопільської області вже не було. І це буде добровільний, етичний крок по відношенню до всіх громад. Власне, чи можливий такий варіант, що ще рік почекаємо і нехай ці громади самі вирішать, до кого приєднатися? Хоча, в принципі, варіантів небагато, бо вони ж мають до тих громад приєднатися, які поруч територіально знаходяться. Скажімо так, якщо йти по такій логіці, моя особиста думка, то ми, коли починали процес добровільного об'єднання, ми говорили, нехай громади самі подумають, визначаться, до кого, з ким вони мають і хочуть об'єднатися, і створюють об'єднані громади. Окей, ми цей процес частково пройшли, 49 громад створили, ще 4 чекають виборів 22 грудня, тобто будемо мати в результаті вже 53 об'єднані громади. Тепер, по логіці Степана Степановича, ми тепер тих, кого ми об'єднали, тепер знову маємо запускати повторно добровільний процес і вже нехай об'єднуються об'єднані громади, хто з ким хоче, як хоче. Ну, на жаль, моя думка про те, що якщо б ми пішли
З самого початку, згідно методики, так як було виписано Кабінетом міністрів, то і лише формували спроможні громади. І перший, до речі, перспективний план, який в 2015 році ми починали розробляти, він фактично і передбачав створення 34 громад на території всієї області. Тобто вони були переховані виключно згідно методики і все. А потім почався от такий процес. Скажемо, всі, хто хоче. Так, всі, хто хоче, всі, хто з ким хоче. І, в принципі, цей процес відбувався тому, що, як я вже говорив на початку передачі, в нас не був затверджений обласною радою перспективний план. Якби він був затверджений, Степан Степанович, як голова обласної адміністрації, в тих руках мав би законну підставу відмовити у створенні таких громад, оскільки вони не відповідали ухваленому обласною радою перспективному плану. Оскільки такого плану не було, Степану Степановичу не було іншого виходу, як підписати висновок на відповідність Конституції і законам України, рішення сесії, тих рад, які вирішили об'єднатися. От що спровокувало створення великої кількості такої неспроможних об'єднаних громад на території нашої області. Яка далі процедура? У нас сьогодні на календарі 25 листопада, тут кажуть про 29, що це вже певний дедлайн. Зараз мають бути зустрічі з керівниками громад, як нам розповіла Людмила Павлінська. Коли має бути певний кінцевий термін оцього погодження і від кого залежить? І, власне, чи від обласної ради вже щось залежить, чи лише голова адміністрації має своїм підписом затвердити новий план? Ні, від обласної ради ще залежить. Обласна рада поки що є легітимним учасником процесу добровільного об'єднання, ніхто їх поки що не виключав, тобто проголосована тільки зміна до закону про добровільне об'єднання в першому читанні, яка виключає обласні ради з процесу добровільного об'єднання. Поки що це тільки перше читання, коли буде друге читання і підписаний закон, невідомо. Тобто на сьогоднішній день обласна рада є повноцінним суб'єктом цього процесу добровільного об'єднання і може збиратися на сесії і ухвалювати ті чи інші проекти перспективних планів, які потім подаються на затвердження Кабінету міністрів. Для чого така спішка? Ну, що там в державних межів в Києві, які плани і стратегії, ну, ми не можемо до кінця знати всіх планів, але передбачаю, що це пов'язано з тим, щоб вже завершити процес добровільного об'єднання. В принципі, те, що відбувалося у всіх розвинутих країнах Європи, рано чи пізно добровільність закінчується, вступає в силу адміністративне рішення. Всі, хто не встиг добровільно об'єднатися, об'єднають згідно методики. Для того, напевно, і розробляються ці нові перспективні плани, які би мали строго відповідати методиці Кабміну. І вже на основі цього перспективного плану кінцевого будуть призначені наступні місцеві вибори. Просто питання, якщо місцеві вибори відбудуться згідно плану восени 2020 року, то фактично збережеться ще рік часу для об'єднаних громад. Як каже пан Степанович, ми ще хто маємо рік, щоб хто з ким хоче одружитися, вийти заміж там, і вирішити, хто з ким як буде жити. Якщо вибори, тому що є ще версія про те, що вибори можуть відбутися і весною, ну тоді, скажімо, півроку ще є на цей процес. Я вам дякую, що були гостем нашої студії. Додам, що ми сьогодні говорили про два проекти перспективного плану об'єднання громад. Додам, що обласна державна адміністрація поки що не оприлюднила цей план, обіцяють це зробити цього тижня. І, власне, вже по фактажу ми будемо до цієї теми ще повертатися. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. До побачення і на все добре.